А тим часом машини вже скоро пролітатимуть у нас над головами. Я вам це серйозно кажу. Порушники за кермом вже вкрай знахабніли. У Києві машина вискочила на пішохідну алею, перескочила через неї і вилетіла аж на інший бік бульвару. Там протаранила фуру. Кермувальник, ви вже, мабуть, здогадалися, був п'яний. А на Дніпропетровщині батько заснув за кермом і ледь не загнав у могилу 3 своїх дітей і дружину, бо протаранив дерево. Те саме вчинив водій елітного БМВ на Сумщині. Ще й у морі просто розвалився на ходу український корабель. Ви тільки на це погляньте. Вранці столичним бульваром розсікав некерований мікроавтобус. Водій перелетів кілька смуг і на повному ходу протаранив зустрічну вантажівку. Червоний бус буквально вискочив на пішохідну алею, яка розділяє бульвар. Водій пролетів кілька метрів і зупинився аж на іншому боці. Це щастя, що на шляху некерованої машини не було людей. Передня частина буса, на яку припав удар, розтрощена. Від салону майже нічого не залишилося, а водія затисло всередині покрученим металом. Надзвичайникам довелося вирізати бідолаху. Він вижив, але у чоловіка переламана нога і його забрали в лікарню. Поліцейським водій сам зізнався, що п'яний, але переконував, пригубив уже після аварії, аби заспокоїти нерви. Поліцейський вийшов і каже, що він сказав, що він випив уже після того, як попав в ДТП. Його повели під руку, судя по всьому, він не в трезвому стані. А на Сумщині 32-річний водій БМВ намагався обігнати попутний автомобіль, але маневр закінчився невдало. Чоловік вилетів із дороги і зупинився об дерево. Унаслідок автопригоди водій отримав тілесні ушкодження, з якими його доправили до медичної установи для надання необхідної допомоги. Дерево несподівано з'явилося на шляху цього ланоса, в якому їхало подружжя та 3 маленьких дітей. Після потужного зіткнення старенька машина перетворилася на купу металобрухту. Батько, який був за кермом, головою розтрощив лобове скло. А дружина та діти лише дивом втрималися у салоні та не вилетіли на вулицю. Всі члени родини дістали травм і потрапили в лікарню. І вже там водій зізнався копам, що через перевтому просто заснув за кермом. На Житомирщині в аварію потрапила маршрутка з пасажирами. На перехресті у неї врізався ВАЗ. Від удару Богдан відкинуло і він вискочив на тротуар. Це добре, що поруч саме не було пішоходів і ніхто не постраждав. Але зле стало 70-річній пасажирці громадського транспорту. Жінку забрали до лікарні. А це натиску стихії не витримує величезний суховантаж. У мережі показали моторошні кадри, як біля берегів Туреччини ламається навпіл і тоне українське судно. Все, вийди, все. Підписуйтесь на YouTube канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті, щоб бути в курсі найрезонансніших подій та знати, як вберегти себе.